пацієнти у нас от лежали вздовж стінки. На цій кроваті останній пацієнт 12 вересня. Це був єдиний осередок, де надавали медичну допомогу. Самі важкі часи. Був період, коли я був один. Ну, це наша операційна, наша приймальня, наша маніпуляційна. Це була, звісно, повна антисанітарія, але не дивлячись на це, як там ми викручувалися цим колективом. І у нас не було ні таких, не було гнойно-запалювальних, деяких ускладнень. Саме масіровано було під час мінозерних перемін, одночасно впродовж півгодини поступило 17 пацієнтів. Це вже було в липні місяці. Цивільні, ми допомогу медичну давали цивільним. Пологи ми приймали, в тому числі і в цьому приміщенні. Нікуди було параділь дівати. Всі живі, слава Богу. Ми знаходили біля лікарні, там якісь пакунки з ліками. Можливо, розбирали, що ці ліки їм не потрібні, і, слава Богу, їх не викидували на смітники. Було і декілька разів, коли на смітнику знаходили, і люди, було таке, що приглашали нас в якісь підвали, де ми також приїжджали, знаходили в мішках ліки. Чесно говоря, ми з дівчатами і зараз, і коли сидимо, чай п'ємо, думаємо, кажемо, що, наверное, якщо б ще раз случилось, ми б вже не витримали б такого навантаження. Просто знаєте, як то було, не задумувались ми над тим, в той період, потрібно це робити чи ні. Тому треба було і робили це. Майже щодня хтось був з якимось пораненням, легшим, важчим. Всю роботу робили тут. До червня, до середини червня точно. А потім наверх потихеньку піднімали, там прибирали всіх, хто був робітники, які тут мешкали і до сих пор мешкають. Була одна медсестра, яка тут мешкала, бо розбите житло. Максим у нас сантехнік, його мама, вона була вихователькою в дитячому садку. А потім довелося їй бути тут санітаркою. Тобто вона була сама спочатку. Потім трішечки дівчат додавалися, коли я вже вийшла у травні на роботу, вже були чергові зміни. По дві медсестри і санітарочка була. Мені потрібно було на роботу йти 5 кілометрів. Дуже страшно йти обстріл або в канаві, або під кущем, або просто на землі перележуючи. Страшно. Мабуть, психологічний більше потребував. Тому що всі, ну як, рана є, вона поболіла і перестала, а душа вона ж не перестала боліти.